Автомобіль зупинився у бік кордону. Рухаються особи. Три особи. Саме так починається операція з виявлення та затримання осіб, які намагаються незаконно перетнути державний кордон і пронести із собою контрабандний товар. Службовці кажуть, попередити такі дії – це одне з їх основних завдань. Темного кольору рухається в напрямку кордону. Як прийняло? Прийняло. Група реагування до бою. Чергова частина подає сигнал тривоги оперативній групі, яка виїздить на місце події. Все це займає лічені хвилини. Завдяки злагодженим діям вдається попередити правопорушення. Мобільні групи перебувають в постійній готовності. Під час охорони державного кордону застосовується безпілотний авіаційний комплекс «Спектатор-М», який оснащений тепловізійним комплексом, що спроможний виявляти порушення державного кордону як вдень, так і вночі. Завдяки безпілотному авіаційному комплексу можна виявити як людину, так і транспортний засіб або плавучий засіб на річковій ділянці державного кордону. За допомогою безпілотника вдається відстежити рух транспортного засобу та підозрюваних осіб. І після встановлення місця знаходження відбувається процес затримання. На даному етапі ми спостерігали, як саме проводиться затримання правопорушників державного кордону за допомогою даного безпілотного цінного комплексу. Алгоритм дій був наступний. Оператор-дешифрувальник передавав безпосередньо мені інформацію про порушення державного кордону. Я передавав дану інформацію оперативно-чергову службу відділу прикордонної служби, відповідальності якого сталося правопорушення, а вони вже діяли за своїм алгоритмом дій. До слова, за часи незалежності України на державному кордоні за незаконний перетин затримали понад 120 тисяч мігрантів. Прикордонники додають, що роблять все можливе, щоб показники незаконних перетинів були якомога нижчими.